Повторимо слово потяг. Потяг англійською мовою ми скажемо train. Train – потяг. Давай побудуємо речення та перекладемо їх на англійську мову. Скажемо, у потязі небагато місця. Небагато місця ми перекладемо як not much place. Not much place. There is not much place in the train. There is not much place in the train. У потязі небагато місця. Далі, давай скажемо, на вокзалі багато потягів. Вокзал ми перекладемо як the railway station. The railway station – вокзал. There are a lot of trains at the railway station. There are a lot of trains at the railway station. На вокзалі багато потягів. Наступне речення, скажемо, то був наш потяг. It was our train. It was our train. То був наш потяг. Далі, давай скажемо, потяги були на вокзалі. Trains were at the railway station. Trains were at the railway station. Потяги були на вокзалі. Наступне речення, скажемо, минулого року я подорожував потягом. Слово подорожувати, нагадую, travel. I traveled by train last year. I traveled by train last year. Минулого року я подорожував потягом. Заперечимо і скажемо, минулого року я не подорожував потягом. I didn't travel by train last year. I didn't travel by train last year. Я не подорожував потягом минулого року. І запитаємо, чи ти подорожував потягом минулого року? Did you travel by train last year? Did you travel by train last year? Чи ти подорожував потягом минулого року? Наступне речення, скажемо, я поїду на море потягом. На море ми перекладемо як to the seaside. To the seaside. I will go to the seaside by train. I will go to the seaside by train. Я поїду на море потягом. Заперечимо і скажемо, я не поїду на море потягом. I will not go to the seaside by train. I will not go to the seaside by train. Я не поїду на море потягом. Запитаємо, чи ти поїдеш на море потягом? Will you go to the seaside by train? Will you go to the seaside by train? Чи ти поїдеш на море потягом? Наступне речення. Ти можеш доїхати туди потягом. Ти можеш доїхати туди потягом. You may get there by train. You may get there by train. Ти можеш доїхати туди потягом. І ще одне речення. Скажемо, ти не повинен спізнитися на потяг. Ти не повинен спізнитися на потяг. You must not miss the train. You must not miss the train. Ти не повинен спізнитися на потяг. Отже, ми з тобою повторили слово потяг, train, та побудували з цим словом нові речення.